Вовка, ну, це до нього всіх. Що ти з нього? Так. Ну, кажи щось, ділися враженнями. Оце можете подивитися, які в Карпатах у нас справжні гриби-гіганти. Да. І то він такий тверденький, не червивий 100%. Їх 10. На, тримай. А це точно біле? Так. Ох, точно. Дивись, тут ще два. Ми вже 5 знайшли. Що? 5. 5? 5 моє знімати, чи не ваше? Зривай. Чекай, твої це саме, що теж хотів йти. Це все таке. Тут, при цей сам. Розсип. Сюди, там 220 грам. Там ще великий. Там, так. Це вся полянка. От тут ще третій, ти бачиш, так? Малий. Так, тут вже все прийшов. Ти скільки ти нарахував? Ага. Щоб ми всі знайшли. О, чекай, бо це рюкзак переважує. Мені. А де вони? Оці, о, а, ну да. Той під деревом, бачиш, класно. Де? Хоч забрав, забери. Можна? Да. Великий. Ви. Як? Тут ще мають бути. Це просто. Беремо. Їдемо додому. Ні. Ні. Бери. Бери, можна. Тут стане на всіх. А оцей, що без шапки, це що? Там тих 5 ти взяла, та, Ален? Ще? Абзац. Як я маю це не? Вам горить? Тут уже не подали. У мене рюкзаку вже кілограм 15. Це капець просто. Там дивись, якісь дивись. Дай рукою покажу. Ага. Вниз спустися. Ого. Бачиш, там аж два по мені. Йолки-палки. Не бойся, Саша, що їх тут не два, що їх тут 20. Йолки-палки, народ. Ви таких бачили гриб? Бери, Саша, один тобі, один мені, бо я не можу, я не буду всіх нести. Оцей бери собі.
Чекай, а, ні, не бери, бо цей вже все. Цей. Цей бери. А цей ти бачив? Ні. От бач, бля. Йолки. Палки, мать вашу. Я на таке не підписувався. Тут два. Я холодний просто. Жопа. Яй-яй-яй. Це якісь чорнобильські гриби. Йолипа, це я собі забрав. Лена, не хочеш грибати. Да, лисички це сила. Їх нема так багато, як білих. Тут мають бути ще. А? Дозиметра нема, може таке тримка. Це просто фантастика. Так, я йду, зараз рюкзак скину і давай прошаримо цю територію. Тут має бути ще парочка. Нема куди збирати. Є ще кульки, не переживай. Просто зараз тут таримося і йдемо геть звідси взагалі додому. Пакуємо всіх. Давай, типу, Альону мене під зав'язку і йдемо. Саша чистить щедро. А це і так не буде чисто. Я казав, що я вже гриби на Ютуб не буду викладати. Вибач мене, Ютуб, ну я це мушу виложити. Всім привіт. Ох, це аж хрустить. Може б я цей спісню не брав, але він типа. Я би не знаю. Та? А ну надріше. Бери. Смердить вже трошки. Ти розрішся водець буде. Чекайте, можна я зніму рюкзак, бо я схожу, блін, з цим 15-кілограмовим грузом. Подивимося, може ще парочка є. Так. Отут бачите, що робиться. Оцей грибочок. А тут в корзинку залишу? Ну, крекни, де ти є. Складай сюди. Їх, чи там що десь вище є? Тут от ще вроді один є. Альона, і лисочок куча. Дивись, як гарно по складені можеш взяти. Може ножик дам. 5, 6, 7. Чи має бути 8, я не ховав, було 8. Як пів дерева. А ну? Я дам гриму. Клас! Я вже з кульком прийшла. А ну тебе грибов. Чуєш? От так ми рухаємося додому. Повний рюкзачок. Кошик лисичок. Все ще повний рюкзак. Ще два пакети. Тут ще трохи. Короче, дофіга. We'll be right back.
falling.